80% українців зустрінуть Новий рік вдома, у родинному колі. Ще 16 – у гостях чи з друзями. Менше 1% – у подорожі Україною чи за кордоном. Такі дані фонду «Демократичні ініціативи». А де зустрінуть дніпряни Новий рік, дізнаємось просто зараз. Доброго дня. Де святкуватимете Новий рік? Дома. Як? З сім'єю. Діти, родичі, вдома. Ну, ось буду йолки робити. Все як завжди. Не дивлячись на всі перипетії життя. Дома з сім'єю. Що будете робити? Може, якась програма є? Ні, ніякої. Зараз так, як карантин, тому будемо вдома, ніякої програми. То як, за столом зберетеся і що? Як саме будете відзначати? Так, да, за столом. Або вдома, або на дачу поїдемо. А розкажіть, кого будете запрошувати? Чи за стілля? Нікого. В вузькому колі. Сімейному. Сімейному. Тільки так. Карантин, на жаль. З чоловіком, з дітьми? Так, так, з собакою. Що готуватимете? Стандартно. Холодець, олів'є, шуба, мандаріни, конфети, утка. З дітьми, з внуками, які побавитися, крім ялинки. Ну і будемо чекати, що наші внуки будуть розказувати нам вірші, а ми будемо подарунок давати. Від Діда Мороза та Снігурочки. Ми вже давно не застольні. Вже слишком старі для цього. А як саме святкуєте? Ну, вдома щось приготуємо з жінкою, з дочкою. Посидимо, не знаю, посмотрим. Ну, мала спати буде, тому що не треба графік ламати, скажімо так. А ми просто посидимо, може, фільм якийсь посмотримо. Ну, шампанське, олів'є? Ну, шампанське, ну, олів'є вряд ли. Это все-таки слишком жирно ночью есть. Посмотрим какие-нибудь новогодние фильмы, украсим елочку. Что бы готуватимете? Мы не готовим оливье и тому подобное. Мы готовим просто что-то вкусное, что нам нравится. Например? Ну, например, утку, какой-нибудь сыр, что-нибудь такое. Плов. Тяжелые, поэтому праздновать будем весело. Дома чи десь? Дома, конечно, в кругу семьи. Що будете готувати? Застілля, яке плануєте? Ну, ми ще не обдумували, ну, обязательно что-нибудь вкусненькое. Наприклад? Это традиция. Ну, не знаю, діти подскажут. Чего дітям захочется, то и сделаем. Тортик? Обязательно. Знаете, как наши шутят, нам для нашей фигуры ничего не жалко.